Простора вітальня, зручна кухня, затишна спальня і світла дитяча. Кожен хоча б раз у житті уявляв свою ідеальну квартиру. От тільки грошей на омріяне житло вистачає не у всіх. Саме тому житловий комплекс «Style Up» подбав про те, аби мрії їхніх потенційних клієнтів стали реальністю. Ми також цікавилися, зрештою, як людині більш стати придбати доступніше житло. Багато хто з клієнтів до нас приходив, цікавився, але відповідно по надходженню коштів комусь щось і десь бракувало. Ми також запропонували різні умови по розтермінуванню саме від забудовника, але і альтернатива також є по пропозиціях від надходження коштів по кредитуванню. Уже збудовану комфортну та сучасну квартиру можна придбати в іпотеку під 7%. Отримати пільговий кредит можна в уповноваженому на участь у програмі «Доступна іпотека 7%» банку. У випадку із ЖК «Style Up» йдеться про «Кредобанк». Вибрали тому, чому цей банк, тому що він є дійсно надійним. Вигідні умови вони пропонують по кредитуванню на різних умовах. Чи це є доступна іпотека під 7% річних, чи це є доступні видача кредитів на різних умовах. Ця іпотечна програма гарантує, що впродовж усієї дії договору, тобто протягом 20 років, ставка гарантовано буде 7%. В Україні поки немає такої ринкової ставки, і різницю банкам компенсовує держава. Якщо говорити про державну програму «Доступне житло», то це ставка 7%, комісія 0,5%, тому що це обмеження по державній програмі, власний внесок для клієнта 20%, ну і термін кредитування до 20 років. Умови участі в державній програмі «Доступна іпотека 7%» кажуть в Кредобанку досить прості. Якихось обмежень немає. Єдине, позичальник мусить мати від 23 років, бути офіційно працевлаштованим та бути платоспроможним оплачувати кредит протягом 20 років. Звернутися до нас з документами по квадратурі квартири, з довідками про доходи. Ми робимо первинний аналіз дуже швидко, за протягом 2-3 годин людина отримує попереднє рішення і за 2-3 дні отримує кредитні кошти. Відтоді, як житловий комплекс «Style Up» почав співпрацювати із Кредобанком, жильців у новеньких квартирах цього ЖК стало значно більше. Бо тепер не потрібно десятками років відкладати гроші, аби здійснити багаторічну мрію. Свій дім стане реальністю із Кредобанком.